Я дуже вдячний нашим хлопцям, Збройним силам України, дівчатам, які захищають нашу свободу. Що стосується гри, то важка гра, тяжко нам дається результат. Ну, на все на це є у нас розуміння. Ну, це, скажімо так, пусть буде між нами. Я саме головне хочу привітати наших уболівальників і подякувати їм за підтримку. Коли ми навіть не перемагаємо, вони завжди з нами. Сьогодні вдалося два м'ячі забити, по суті, зі стандартів. Пенальті і штрафний. Десь моментами, напевно, важко було позиційно атакувати, так? Кремінь добре оборонявся сьогодні. Що ви думаєте про це? Молоді хлопці, скажімо так, десь самі не грають і мішають другим. Такі саме і ми були. Так що я казав хлопцям, що якщо ви трошки розпустите, то можуть бути проблеми. Ну, я ж кажу, дуже важка гра, важко даються все, але на все на це є моменти, які в футболі мілочей не бувають. У вас сьогодні стартовий склад трохи експериментальний був, я так подивився. Вийшов Байдал і Пуди на правому фланзі, ви їх поміняли в перерві, вони заробили по жовтій карті. Наскільки ви задоволені першим таймом, тому що у другому таймі здалося, що команда більш звично для себе почала вже грати? Ні, перший тайм теж, скажімо так, був більш-менш нормальний, добрий. Зробили заміну із-за того, що отримали жовті картки, і у нас вже були случаї, коли заробляли вторую жовту, тобто перестрахувалися. Ну, все-таки хотілося б, щоб ті ребята, які виходять на заміну, хотілося б, щоб вони трошки краще входили в гру і допомагали. Не завжди вдається психологічно не настроїтися, а вийти допомогти. Тобто, ну, молоді хлопці, так що я в них вірю і вірю, що все буде добре. Скажіть, останнім тижнем, напевно, така ключова тема, яка навколо ФСК Маріуполь в інфопросторі, це ось ця новина про Ярослава Ракіцького. Я не буду запитувати якісь деталі. Такий футболіст в теорії міг би допомогти вашій команді? От ви як тренер хотіли б бачити такого гравця у себе в складі? Ну, чому ні? Чоловік грав на високому рівні. От подивитись на Богданова. Коли Богданов і Демченко на футбольному полі, наша команда грає на порядок краще. Так що я думаю, що будь-який тренер, навіть Манчестер Сіті, завжди хоче там Гвардіола теж, щоб в составі приходили гарні гравці. Такий же і у нас. Є опит, є молодь. Молодь повинна тягнутися к опитним ребятам і показувати таке же качество з часом. Так що це хороший процес. Є якісь шанси, що побачимо Ярослава Ракіцького у вас в команді? Питання не ко мені. Я своє, коли мене запитали, я сказав думку. Так що там все вже далі без мене.